У Подільську, колишньому Котовську, сталася кривава бійка на тлі ревнощів. 28-річний хлопець запідозрив свою дружину у зраді. Він призначив зустріч своєму опонентові, 35-річному місцевому жителю. Під час відвертої чоловічої розмови він сильно вдарив ймовірного коханця своєї обраної. Той впав і розбив голову об асфальт, зазнавши перелому скроневої кістки та забою головного мозку. Агресивного молодика затримали. Його звинувачують за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Один з учасників конфлікту доставлений до місцевої районної лікарні з тяжкими тілесними ушкодженнями. Іншому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, та він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу до обрання міри запобіжного заходу.